Данилу 19. Трохи більше року він уперше став донором, відколи почалася так звана антитерористична операція. І до Дніпропетровська привезли перших поранених. Здаю, тому що рідка група крові. Бійцю ДУК, правий сектор, на позивний Шуруп, 20. Він один із тих, кому кров Данила врятувала життя. Непритомного хлопця в Дніпропетровську лікарню доставили з травматичною ампутацією ноги з-під Донецька. Підірвався на розтяжці. Мені 50% чиєїсь крові, там, чи хтось добровільно здав, на мене так само вчасно спасли мені життя. Потрібно, хоч це саме мінімальне, що я можу зробити, це просто сказати дякую там людям. У Дніпропетровській лікарні імені Мечникова сьогодні від ранку реєструвалися сотні, а прийшли тисячі донорів-добровольців. Усі ці люди відгукнулися на прохання медиків здати кров для українських захисників. Ну, я сама би хотіла, звісно, допомогти нашим бойцям. Вот, таке нелегке время, да, в нашій країні. Буду рада теж допомогти, несмотря на те, що очереди і время придется потратить. Свой долг исполнить надо ж перед страной, перед родиной. Помагаємо, чим можемо. Потреба в препаратах донорської крові у Дніпропетровську спочатку АТО збільшилася в 2,5 рази в порівнянні з мирним часом. Адже майже всіх тяжкопоранених на сході країни везуть у лікарню Мечникова. І кожен із вояків потребує переливання крові. Один з них – Олександр із 93-ї бригади. Без їхньої крові дуже багато хлопців просто не вижило. Кожен день ми приливаємо десятки літрів крові. Уже за время, когда идет АТО, перелито более тонны крови, это точнее 1120 литров именно в больнице Мечникова. Мы все делаем, чтобы спасать этих ребят, не теряя ни одной минуты. Тільки за останній місяць на Дніпропетровщині до пункту збору крові прийшли тисячі громадян. Здали для вояків майже 500 літрів. Однак потреба у відновленні запасів існує постійно, особливо під час загострень бойового конфлікту на сході країни. Євлена Михайленко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.